Будівля Берегівського залізничного вокзалу була зведена ще в 1884 році. За часів Австро-Угорської імперії на будівлі розміщена меморіальна дошка відомому угорському поету. Ця будівля – історична пам'ятка. Люди кажуть, дуже шкода, що вона знаходиться в такому стані. Всередині вокзалу холодно, працює тільки одна каса. Ще одна зала зачинена. Немає аптеки, ні внутрішніх, ні зовнішніх вбиралень. Часто послугами вокзалу користуються туристи, які відпочивають в Берегові. Це не умова. Це якщо людина приїжджає, їй десь треба зупинитися, переждати там час-два до потягу, то це не умова, звісно. Не холодно і неуютно трошечки. Немає всередині вокзалу й кімнат для відпочинку. Людям доводиться чекати на потяг у холоді. Кімнат для відпочинку, звісно. Потім якийсь хоча б магазин такий, що був прямо у вокзалі. І нормальний там телевізор, кімната, щоб де можна посидіти, аптека. Тут холодно, я сиджу в капюшоні, тут в курточці. Ми тут вперше. Умови не дуже задовільні. Умов немає. Люди кажуть, порівняти умови цього вокзалу з іншими неможливо. У нас є на вокзалі, там, допустим, є медичний кабінет. В Києві найкращий. Всі умови є. І для очікування, і взяти квитки, і для харчування. На дворі біля вокзалу понівечений пам'ятник. Поруч старі лавочки, а точніше те, що від них лишилося. І все це в смітті. Дах на будівлі старий, зі стін величезними шматками відвалюється штукатурка. Таке враження, що дерев'яні трухляві двері й вікна от-от впадуть. Все це знищене часом і бездіяльністю людей, які не бережуть те, що мають. Взагалі всі історичні будівлі потрібно оберегти і підтримувати. Я так розумію, якщо це архітектурна пам'ятка, то вона має, звісно, має реставрацію пройти, має бути вигляд, що це дійсно. Як саме місто Берегово прикрасити, то такий вокзал. Я знаю, що вокзал для мене, допустимо, у Кодимі моє місто, це лице міста. Питання залізничного вокзалу піднімали депутати і на минулій сесії Берегівської міської ради. Коли приміщення приведуть у належний вигляд і створять хоча б мінімальні умови для очікування потягів, поки що невідомо.